Це місце на Миколаївщині планують незабаром облаштувати як ботанічний заказник. За попереднім задумом, він буде розташований вздовж річки Інгулець, між двома селами – Баратівкою та Гречанівкою. Жителька Баратівки Марія Цуркан каже, схвалює таку ідею. Однак, на її думку, площа заповідної території має бути більшою, ніж заплановані майже 66 гектарів. Треба було б зробити цей заказник, щоб все зберігалося, не тільки для нас, а для наших дітей, для наших внуків. Треба, щоб був заказник цей, навіть за Гречанівкою. То навіть бандюки-рашисти, і ті хотіли в нас, ходили вже хати питали купляти. У вас така природа краса, ми знаємо. Жінка каже, на території Балки багато рослин, деякі з них рідкісні. Наприклад, ковила волосиста, занесена до Червоної книги України. От ковила росте, де ніколи не було ніякої пахоти, де була цілина. Як тільки десь нарушилось, ковили немає. У моє дитинство в 60-х роках у нас в селі і на території села ковили не було. Видно, або пташки занесли сімена, або вітром. І зараз ковили у нас багато. Підтримує створення природоохоронної зони і ще одна жителька Баратівки – Анжела. Ну, я не чула про це, ну, ідея гарна, взагалі. Створення заказника Баратівський після дослідження ініціювали представники Української природоохоронної групи, звернувшись до місцевої влади. На лист ми надали відповідь примірно десь вже як місяць тому. Тому чекаємо пропозиції або подальших кроків від громадської організації природоохорони, як вони планують далі це все здійснювати, так як у нас в адміністрації немає людей з досвідом. Тут виявлено 130 видів судинних рослин та 30 лишайників. Деякі з них занесені як до Червоної книги України, так і регіонального списку рідкісних рослин, що й стало підставою для ініціювання створення заказника, каже експерт Української природоохоронної групи Віктор Скоробогатов. Серед видів рослин, які занесені до Червоної книги України, тут виявлено тюльпан запашний або тюльпан Шаренка. На Миколаївщині відомо близько 25 місцезростань цього виду, більшість яких, на жаль, або знищені, або порушені. Також тут зростає ковила волосиста, ковила лесінга, сонлучний, шафран сітчастий, цимбохазма дніпровська, тюльпан бузький, які є ендемічними видами, тобто зростають на обмеженій площі. Серед регіонально рідкісних, зокрема, астрагал, ефедра та карликові півники, каже Скоробогатов. Після створення заказника, за його словами, буде ряд обмежень, за порушення яких передбачена адміністративна і кримінальна відповідальність. В межах заказника буде заборонено знищення і пошкодження рослин, які там охороняються, пошкодження ґрунтового покриву, тобто розорювання, створення будь-яких додаткових ґрунтових доріг, розробка корисних копалин, також забороняється складування сміття. Створити ботанічний заказник планують вже в цьому році, каже головна спеціалістка управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації Марина Романенко. Пройдено перший етап – це схвалення клопотання землекористувачем, яким виступає територіальна громада. Далі треба замовити проєкт створення заказника – це саме проєктна документація, де визначається режим території, більш детально описується природоохоронна цінність, потім знову триває погодження і має прийматися рішення обласної ради про створення. Нині шукають джерела фінансування, каже Романенко, пояснює важливість створення таких заказників. Наразі площа природно-заповідного фонду у нас на Миколаївщині становить трішки більше 3% від загальної території області. В Україні це майже 7%. І в цілому при прагненні до Євросоюзу, то площа природно-заповідних природоохоронних територій має збільшуватися і сягати зараз в більшості країн Європи до 20%, а по стратегії збереження біорізноманіття в Європі вона має бути 30%. Станом на початок травня на Миколаївщині зареєстровано 157 об'єктів природно-заповідного фонду, говорить Романенко. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина.